Сьогодні мені б хотілося поговорити з вами про проблему профілактики та лікування вірусних інфекцій. І єдине, що такий лозунг або постулат, який виказав професор Баранов, що головний принцип лікування вірусних інфекцій – це допомогти організму самому перемогти вірус. Безумовно, гострі респіраторні вірусні інфекції – це є медико-соціальною проблемою. Так, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, якраз гострі респіраторні інфекції полягають перше місце серед хвороб за показником Дейліс. Це дуже такий цікавий показник, який контролює роки життя, втрачені внаслідок смерті або втрати працездатності. Те, що стосується гострих інфекцій нижніх дихальних шляхів, то це третє місце серед причин смерті після серцевої та судинної патології, а у країнах з низьким економічним статусом навіть ці проблеми полягають перше місце. За даними ВОЗ, щорічні епідемії призводять до 5 мільйонів випадків важкого перебігу, а летальний результат спостерігається від 250 до 500 тисяч людей. Тобто проблема вірусних інфекцій, вона є досить актуальною, залишається такою вже багато років. Дуже цікаві генетичні особливості вірусів, бо віруси – це найпростіші живі системи, які не можуть розмножуватися без допомоги чужих клітин. І вони відрізняються абсолютною самодостатністю. Один із способів горизонтального обміну геному – це вірусне перенесення. І разом із власними ДНК вірус випадково захоплює відрізки ДНК господаря, і таким чином вони переносяться в інші клітини, в інші організми. Таким чином, так звані чужі корисні відрізки ДНК і самі вірусні гени забезпечують адаптацію господаря. І таким чином була якраз визначена можливість проведення біологічної терапії. Вірус використовувався як провідник. Віруси за рахунок такої властивості генетичної є джерелом еволюційних нововведень. В людському геномі існує мінімум 16% регуляторних послідовностей, які отримані від вірусів. І тому майже завдання лікування – це не знищення вірусів взагалі, а, можливо, зменшення їх патологічної активності в нашому організмі. На сьогоднішній день існує біля 200 респіраторних вірусів, головною точкою дотику яких є респіраторна система. Безумовно, ці віруси спричиняють частий розвиток ускладнень та формування хронічних захворювань у пацієнтів, зокрема алергічної патології. Проблема грипу, вона теж досить поширена була, і тому в 2003 році створена була Всесвітня програма дій по епідеміологічному нагляду і боротьбі з грипом. Є дані на сьогоднішній день Всесвітньої організації охорони здоров'я і по епідеміології, і по ускладненням, і по коефіцієнтам летальності за 2020 рік. Якщо ми кажемо про можливості діагностики, то серед методів визначення вірусів виділяють культуру клітин, виявлення антигену, флуоресцентне фарбування, фарбування антитіл до імунопероксидази, варіанти імуноферментного аналізу. Безумовно, всім дуже добре сьогодні відома ланцюгова реакція полімерази, методи різні амплифікації нуклеїнових кислот, електронна мікроскопія, цитологія, гістологія, імуногістохімія, навіть гібридизація інсіту та серологія. Але робота, наприклад, 2000 року, яку я знайшла, яка була присвячена методам лабораторної діагностики вірусної інфекції, якраз респіраторних вірусів, на цьому слайді видно, що, наприклад, можливості антигенної детермінації та культурної вірусу, культурального дослідження вірусу, воно для коронавірусної інфекції, яка сьогодні так актуальна, було неможливим. І ось пройшло декілька років, 20 років минуло, і остання, знов-таки, робота присвячена лабораторній діагностиці конкретно SARS-CoV-2, вона дає нам можливості вже визначати якраз антигенні детермінанти з чутливістю від 93 до 100% і зі 100% специфічністю. Тобто ми йдемо навіть не тільки в можливостях лікування, в можливостях діагностики, людство йде далі. Те, що стосується особливості вірусних інфекцій
з можливостями клінічної характеристики, то ви бачите, що основні сімейства вірусів, які представлені тут на слайді, це ортоміксовіруси, парамікс-віруси, пікорно, дуже добре відомі зараз коронавіруси. І кожен із цих вірусів, РНК вмісний або ДНК вмісний, має свої клінічні особливості. Ну, наприклад, для грипа притаманні ознаки трахеїту, парагрип більш характеризується клінічними клінікою ларингіту, для респіраторно-синцитіального вірусу та для таких вірусів, як ДНК вмісні, віруси простого герпесу, Епштейн-Бар, більш характерні розвиток пневмонії. Тобто від клінічні особливості залежить від того, який тип, який конкретно навіть штам вірусу попадає в організм людини. На сьогоднішній день перед дуже багатьма спеціалістами, лікарями, і сімейними, і педіатрами, і лікарями інших спеціальностей постає питання диференційної діагностики респіраторних вірусних інфекцій, включаючи грип, від коронавірусу. Тому що принципово змінюється відношення, спостереження і, безумовно, змінюється і ризик розвитку ускладнення таких пацієнтів. І ці дані, які я знайшла на системі UpToDate, то диагностика, безумовно, є складною, але головним таким значною різницею коронавірусів від того ж грипу та застуди є практично єдина ознака – це втрата смаку або запаху у пацієнта. Бо, наприклад, і кашель, і можливості розвитку діареї, якісь симптоми втоми притаманні практично всім респіраторним вірусним інфекціям. Що ще особливо для коронавірусної інфекції, що дуже рідко спостерігаються катаральні прояви, такий симптом, як чхання, наприклад, поширений при звичайній застуді, іноді зустрічається при грипі, практично відсутній в випадку коронавірусної інфекції. Дуже важлива проблема і взагалі соціальна проблема гострореспіраторних вірусних інфекцій полягає якраз в розвитку їх ускладнень. І головними причинами є пізні звернення за медичною допомогою, наявність у пацієнта супутньої соматичної патології, такої як цукровий діабет, ожиріння, патологія серцево-судинної системи, наявність якоїсь алергічної патології, такої як бронхіальна астма. І ще те, що не винесено на слайді, але є досить суттєвою проблемою сьогодні, це те, що, знов-таки, в зв'язку із складностями проведення діагностики між респіраторними вірусами і ковідом, дуже часто пацієнт сьогодні залишається вдома на телефонному зв'язку з сімейним лікарем, і симптоми контролюються, на жаль, буває набагато гірше. Проблема ускладнень просто напряму пов'язана з пневмонією та вторинною бактеріальною інфекцією. І знов-таки остання робота, яка була опублікована в журналі Nature в 2020 році, це на прикладі такої країни, як Чилі, ми бачимо кількість підтверджених випадків інвазивної пневмококової хвороби у пацієнтів, які страждали і були інфіковані і мали ознаки гострореспіраторної вірусної інфекції. Якщо мова йде про розвиток ускладнень, то знов-таки для лікарів практичних є важливими питаннями, які є покази для госпіталізації такого пацієнта. Ну, безумовно, тяжкий стан хворого, але як оцінити тяжкий стан хворого? За рахунок чого ця тяжкість? Це може бути неконтрольована гіпертермія або наявність геморагії, гемогічного синдрому, або порушення свідомості, явище менінгізма, гіпоксії, порушення з боку серцево-судинної системи, зменшення діурезу, розвиток нувоти, блювання, наявність симптомів дихальної недостатності, наявність ознак напряку легень, або виражений бронхообструктивний синдром, або гострий набряковий ларингіт, або якщо є ризик приєднання пневмонії, і немає значення, це пневмонія вірусна, або це пневмонія, це розвиток вторинних ускладнень
це бактеріальна пневмонія, наявність загострення соматичних захворювань, які вимагають госпіталізації, певні групи ризику, старша вікова група 60 років і більше, і епідеміологічні показання. Я хочу сказати, що це стосується не, це мова йде не про покази до госпіталізації пацієнтів з коронавірусною інфекцією, а покази для госпіталізації пацієнтів з гострими респіраторними вірусними інфекціями взагалі. На сьогоднішній день, якщо мова йде про лікування, то на що б хотілося акцентувати увагу, те, що вірусна інфекція не лікується антибактеріальними препаратами. І здається, про цю інформацію, і ця інформація всім дуже добре відома, але, на жаль, кожен день ми можемо з вами спостерігати, що якщо, наприклад, у пацієнта там третю добу температура та ще присутній кашель, дуже часто сімейному лікарю, терапевту, да, лікарю, педіатру проще призначити антибактеріальну терапію в таку якості якогось прикриття, ніж подумати про те, як можна по-іншому контролювати стан пацієнта. Безумовно, якщо ми кажемо про доказову медицину і в площині доказової медицини у світі, питання лікування вірусних інфекцій, вони є досить складними, досить суперечливими. Наприклад, на нашому пострадянському просторі все рівно зберігаються інші відношення. Ми можемо це побачити навіть просто, коли ми зайшли в аптеку і спитали провізора або фармацевта, як же нам полікувати наш там катаральний симптом. Але є група препаратів, які є доведеними в лікуванні вірусних інфекцій. Наприклад, це інгібітор нейрамінідази, це зенамівір релянза, я навіть не знаю, чи є на сьогоднішній день вона в Україні, або узельтамівір та міфлю. Є також інгібітори злиття, це уміфінавір, відомий під назвою орбідол. Ви знаєте, що навіть на початку коронавірусної хвороби у Китаї використовували даний препарат. Є препарати індуктори інтерферонів, це кагоцел, це циклофірони, є інгібітори НП-білка, такі як інгавірін. І є препарати, які відносяться і досить широко призначаються, ну, принаймні на, в Україні, я знаю, інтерферони альфа, людський рекомбінантний. Але всі ці препарати, я не можу зараз називати схеми, але всі ці препарати мають, на жаль, певні недоліки. Знов-таки акцентую вашу увагу на те, що любий препарат має певні побічні ефекти. І так, якщо це група хіміотерапевтичних препаратів, таких як арбідол, ремантадин, узельтамівір та амантадин, то особливості є вузький спектр дії формування резистентних вірусних штамів. Декілька років тому, наприклад, ремантадин був поширений, при грипі призначався і був досить ефективним, але, на жаль, в останні роки чутливість він практично втратив. Ну і плюс всі ці препарати мають досить значну токсичність, тому призначатися повинні дуже обережно. Стосовно препаратів інтерферону, при тривалому застосуванні вони можуть викликати розвиток грипоподібного синдрому, транзиторну гіпо- або гіпертензію, прояви алергічні у вигляді свербіжу, шкіри, сухісті, підвищення рівня печінкових ферментів, розвитку навіть судомного синдрому з порушенням церебральних функцій. Я хочу сказати, що, наприклад, в нашій практиці, як мене, як педіатра, то дійсно були випадки, коли у дітей з ознаками інтоксикації вірусу при призначенні препаратів інтерферону дійсно були порушення і церебральних функцій в тому числі, ну і порушення ниркових функцій. Тому на сьогоднішній день все ж таки науковці не заспокоюються і шукають нові можливості лікування. І таким одним із таких можливостей є так звана біорегулююча терапія, яка може бути новим підходом до вирішення проблеми профілактики і лікування як гострих респіраторних вірусних інфекцій, так і грипу. Це взагалі метод, який заснований на стимуляції факторів неспецифічного захисту та синтезу ендогенного інтерферону.
інтерферону. Що ж таке ця біорегулююча терапія? Вчені дослідили, що поєднання або поєднані застосування трьох відомих фармакологічних препаратів, таких як бендазол, альфа-глутамін, триптофан, натрія та аскорбінова кислота, може змінювати рівень секреторного імуноглобуліна А на слизових, а також стимулювати виробку власного ендогенного інтерферону. Тобто механізм дії цього поєднання – це збільшення вмісту секреторного в слизовій носоглотки. Таким чином створюється імунний бар'єр на шляху вірусів і бактерій. І таким чином, власноруч, ця біорегуляторна терапія може використовуватися у якості профілактичної. Крім того, за рахунок якраз здатності імунних клітин до вироблення інтерферону на постійному дієвому рівні може пригнічуватися розмноження вірусу і нормалізуватися імунна відповідь, а наявність вітаміну С додає антиоксидантних властивостей, які теж нормалізують імунну відповідь. Якщо ми кажемо, що за в якому вигляді на сьогоднішній день ми можемо спробувати таку біорегуляторну терапію, то це є препарат Цитовір. Він був розроблений спеціально для профілактики та комплексного лікування. Відноситься до фармакотерапевтичної групи імуностимуляторів. В складі препарату міститься альфа-глутамін, триптофан, натрію, або по-іншому добре відомий як тимоген натрію в дозі 0,5 мг. Така достатня концентрація аскорбінової кислоти 50 мг та бендазолу гідрохлорид, відомий як дібазол, 20 мг. Препарат Цитовір-3, він випускається у вигляді капсул. Капсули приймаються внутрішньо за 30 хвилин до прийому їжі. Дорослим дітям віком до 12 років для профілактики потрібно використовувати по одній капсулі 3 рази на добу. У випадку інфекції курсом лікування є 4 доби. І профілактичний курс при необхідності ми можемо повторити через 3-4 тижні. Препарат був досліджений як у якості експерименту. На цьому слайді представлена динаміка накопичення інтерферона в крові у мишей в відповідь на пероральне введення Цитовіра-3 в дозах 5,3 і 16 мікрограм. Ми бачите, що вищі дози безумовно дають кращий результат, але з часом, через 24 години після часу прийому препарату. У той же час оця спеціальна, яка йде внизу на рівні одиниця, це означає, що це були миші, які взагалі не вводилися препарат Цитовір. І були проведені рандомізовані клінічні дослідження, коли б препарат Цитовір призначався добровільцям, які отримували цей препарат в період спишки грипу, і люди контрольної групи, які отримували плацебо. І знов-таки ми бачимо, що ті пацієнти, які приймали плацебо, цей час відмічен тут стрілкою, то ми бачимо, що показники захворюваності в групі, які отримували Цитовір, вони на 20% менше, що означає, що якраз в цій когорті була створена така епідеміологічна благоприємна ситуація. Таким чином, основними перевагами препарату є широкий спектр дій, короткий курс прийому, якщо ми приймаємо у якості лікування, захист від ускладнень. Хочу сказати, що цей препарат може використовуватися практично для всієї родини, але в тій формі, якій на сьогоднішній день він існує, Цитовір-3, це капсули, він дозволений у дітей старше 12 років та підлітків. Я бажаю всім бути здоровими. Я бажаю всім все ж таки профілактики вірусних інфекцій, а не лікування. І гарного дня, і ще раз дякую за запрошення. Дякуємо, шановна Олена Вікторівна, за надзвичайно цікаву доповідь. Таким чином, шановні слухачі, ми закінчили з вами роботу фахової школи,
де заслухали надзвичайно цікаві доповіді. А також ми закінчуємо роботу першого пленарного засідання, присвяченого проблемам діагностики, патогенезу, основних захворювань внутрішніх органів, а також проблемам COVID. Надіємося, сподіваємося, що нас чекають ще попереду надзвичайно цікаві доповіді. Запитуйте нас, пишіть ваші питання, ми дивимося в чат. Дякуємо вам.